Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні будемо говорити про найважливішу подію цього тижня. Безумовно, це кадрові перестановки в силових відомствах. Будемо говорити про це з відомим політичним оглядачем, політичним консультантом, політтехнологом Михайлом Кацином. Вітаю тебе, Михайло. Вітаю тебе, Костянтин. Ірина Венедіктова усунута з посади генерального прокурора. Іван Баканов залишив також усунутий, принаймні на сьогоднішній день, тимчасово з посади голови Служби безпеки України. Вже призначені на їхні місця виконувачі обов'язків, і вже стало відомо, що кандидатуру Баканова на звільнення Зеленський вже вніс до Верховної Ради. На твою думку, з чим пов'язані отакі кадрові перестановки у владі? Дякую, Костянтин, за запрошення. Взагалі-то дуже приємно приймати участь у твоїх ефірах, тому що ти торкаєш дуже чутних тем. Що стосується таких дуже гучних звільнень останнього часу, ну, перш за все, треба зазначити, що з початком російської агресії ми побачили нового президента. Володимир Олександрович Зеленський, він розкрився як дуже потужна політична фігура. І взагалі-то я вважаю, що саме з моменту початку широкомасштабної російської агресії ми побачили, як Володимир Олександрович Зеленський став насправді лідером української нації. Це дуже важливо. Як ми пам'ятаємо, багато членів його команди, які з ним йшли декілька років тому на президентські вибори, вони вже полишили свої посади, і це цілком зрозуміло, тому що час йде, і зрозуміло, що президент, він займається ротацією своєї політичної команди. Ми побачили, давайте пригадаємо, першим, хто полишив посаду із членів команди президента, був пан Олександр Данілюк, який був секретарем Ради національної безпеки України. Він полишив посаду, він був тою людиною, яка була з кандидатом президента Володимиром Олександровичем Зеленським протягом кінця 18-го, початку 19-го років, коли Володимир Олександрович йшов до мети стати президентом. Потім це був Руслан Рябошапка, який був в Офісі Президента України, потім Генеральним прокурором України, він теж полишив свою посаду. А потім це Дмитро Олександрович Розумков, який був спікером Верховної Ради та до того був спікером штабу кандидата президента Володимира Зеленського, він також полишив посаду. І останнім, який залишався з цієї першої когорти політиків, був саме Іван Баканов, який є другом Володимира Олександровича Зеленського, котрим вони товаришуються достатньо багато років, і він підтримував президента, коли той йшов на посаду. І наразі президент звільняє пана Баканова з керівництва Служби безпеки України, і це означає, що президент остаточно він перевернув сторінку, тобто всі ті люди, які з ним йшли з самого початку, були членами його команди як кандидата президента України, всі вони наразі полишили свої посади, і, звісно, рядом з президентом, біля президента, багато нових облич, які ми не бачили до цього. Це, повторюсь, це цілком зрозуміло, тому що президент, він в силу зовнішніх обставин, він проводить певні політичні ротації, і взагалі-то перед президентом наразі є дуже важливе завдання подолання російської агресії,
диктатора Путіна, взагалі-то Російської Федерації, і тому це прерогатива президента не тільки за Конституцією, а це його моральний обов'язок і моральне право здійснювати ті кадрові ротації, які він вважає за потрібними. Парламент повинен підтримувати президента, оскільки той не є тільки президентом, а є головнокомандуючим нашої держави, наших збройних сил. Отже, я би не перебільшував ці ставки, тому що взагалі наші деякі політичні глядачі, вони вважають, що саме ці звільнення, вони грають на руку діючому керівнику Офісу Президента, тому що він посилює свої позиції. Я вважаю, що це є певна конспірологія, тому що керівник адміністрації президента України, він має стільки повноважень, скільки йому довіряє президент України. Я думаю, що ситуацію Володимир Олександрович Зеленський контролює, він це демонстрував декілька разів, він є такий потужний менеджер. Отже, вся конспірологія, яку ми чуємо наразі довкола звільнень керівника Служби безпеки України та генерального прокурора, ці розговори є лише конспірологією, і насправді ми маємо розуміти, що це прерогатива президента йти з тою командою політичною, яку він вважає за потрібним, особливо воєнний час. Михайло, от я, власне, і хотів запитати з приводу Андрія Єрмака. Серед тих людей, про яких ти казав, є і частина так званої кварталівської команди, і є частина так званої політичної команди, яка, власне, там робила вибори багато в чому. Я би тут ще пригадав Сергія Шефіра, який був одним з найвпливовіших людей в нашій державі, мав великий вплив на президента, і після того, як Андрій Єрмак став головою Офісу, ну, його вплив фактично зійшов на нівець. От, тому, ну, можливо, це конспірологія, можливо, не зовсім. Тут є твоя думка, є там думка інших експертів. Ми, власне, можемо це обговорювати, щось припускати з цього приводу. Ти кажеш, є певна ротація в політичних щодо політичних посад, щодо силових посад. І от ця ж ротація все-таки, напевно, має бути якоюсь системною. Тобто, якщо людину звільняють з посади, на це мають бути якісь причини. На твою думку, от які причини саме щодо Венедіктової і щодо Баканова? Щодо Баканова, наприклад, називається те, що він там втік на початку війни, ми знаємо, він перебував за кордоном, і за там інформацією джерел, скажімо так, з ним навіть декілька днів просто не було зв'язку. Ірині Венедіктовій закидають там певну нерезультативність щодо резонансних справ. Тобто, ну, є, я розумію, що ці причини можна піддавати сумніву, м'яко кажучи, але от принаймні така думка щось пояснює у кадровій політиці. Константин, по-перше, я не знаю, де були ті чи інші службовці в момент початку російської агресії. Я не володію цією інформацією, проте я впевнений, що цією інформацією володіє, звісно, президент України Володимир Олександрович Зеленський. Я думаю, що ми, безумовно, наразі живемо в певній конспірології, тому що президент України, він зосередився на боротьбі з російською агресією, з російськими окупантами, і, звісно, наразі не час розбору польотів. Безумовно, президент України, він зробить певні висновки і донесе їх до суспільства. Я не готовий саме обговорювати причини, чому були звільнені генеральний прокурор і керівник Служби безпеки України, тому що я не володію тим обсягом інформації, яким володіє президент України Володимир Олександрович Зеленський. Проте я лише можу повторити, що не варто шукати певної конспірології, варто розуміти, що час завжди потребує певних людей у команді президента. Якщо президент України вважає, що перемога України над російською агресією потребує певних кадрових ротацій, звісно, президент України робить певні кадрові ротації. Щодо результативності роботи генерального прокурора та керівника Служби безпеки України,
Я не можу коментувати, тому що я, звісно, не володію цією інформацією, проте мені так здається, що президент України та Верховна Рада України безумовно володіє обсягом інформації, яка буде оприлюднена, буде обговорюватись після перемоги нашої держави над російським агресором. Тоді таке суто політичне питання. От ця, власне, кварталівська команда, про яку я вже казав, мала і, напевно, має все-таки певний вплив на монобільшість. Чи будуть голосувати монобільшість, власне, як монобільшість, за відставку Баканова, і чи це не спричинить розкол у монобільшості? Чому це питання зараз дуже важливо? Тому що от начебто всі політичні сили об'єдналися навколо президента, але ми розуміємо, що і та ж Євросолідарність певні уколи постійно робить. І якщо у монобільшості буде розкол, то опозиція під гаслами там «Ми за країну» і там президент, начебто не проти президента, особисті амбіції можуть взяти гору, і тоді опозиція спробує розхитати ситуацію в парламенті. От чи не загрожує голосування за Баканова от такими наслідками, на вашу думку? Ні, Константин, я не вбачаю загрози в цьому, тому що наразі треба розуміти, що президент, він користується повною підтримкою з боку не тільки суспільства та західних партнерів, а й з боку депутатів Верховної Ради, тому що президент є головнокомандуючим України. І треба зрозуміти, що саме стійкість президента, вона зірвала плани диктатора Путіна щодо окупації, швидкої окупації української території. Треба це зрозуміти, тому що звісно, опозиція завжди буде критикувати. Проте я є політичним оглядачем, і я вважаю себе зваженою людиною. Я можу сказати, оскільки в мене є історична освіта і є певне розуміння, що саме тому, що президент залишився в Києві, саме тому, що він очолив оборонні зусилля нашої держави, а Україна встояла. Це був дуже важливий крок з боку президента, який, до речі, звісно, знаходився у небезпеці, враховуючи зусилля Російської Федерації, те, що робилося навколо Києва у перших дні війни та інше. Тобто у цій ситуації, безумовно, президент користується шаленою підтримкою, і Верховна Рада у воєнний час, звісно, вона буде підтримувати всі рішення президента України, тому що на ньому є відповідальність за оборону нашої держави. Це не нова історія, тому що, наприклад, ми можемо взяти Великобританію протягом Другої світової війни. Всі чвари, всі політичні суперечки, вони були відсунуті, і всі рішення, які потребувала країна, які висував прем'єр-міністр Вінстон Черчилль, вони підтримувалися як з боку лібералів, так і з боку консерваторів. Тобто я думаю, що ми побачимо те ж саме у Верховній Раді, та вже ж бачимо 100% підтримку ініціатив президента. Зараз виконують обов'язки генерального прокурора та голови СБУ заступники, відповідно, Венедіктової та Баканова. Це Василь Малюк, якого начебто пов'язують із заступником голови Офісу президента Татаровим. Ну, це таке, знову, конспірологія, що називається. Та Олексій Симоненко, заступник Венедіктової, очолює Генеральну прокуратуру наразі. Якщо от до війни, я пам'ятаю, якісь такі резонансні звільнення, у засобах масової інформації вже інсайди, вже обговорюються кандидатури. Зараз я особливого, такого ажіотажу, власне, в тому, хто прийде на такі важливі посади в державі, не бачу зовсім. Чому так відбувається? І на твою думку, Василь Малюк та Олексій Симоненко, чи є це достатніми, скажімо так, фігурами фаховими, щоб очолювати такі важливі відомства у воюючій державі?
А Костянтин, я є відповідальною людиною, я не можу обговорювати у військовий час рішення, які приймає президент України, тому що зрозуміло, що на ньому відповідальність за всю державу. І це дуже така важка відповідальність. І я підтримую, поки йде війна, всі рішення президента України, тому що від нього залежить, який результат Україна досягне в рамках цієї воєнної кампанії по боротьбі з російською агресією. Тобто я не можу коментувати професійні і фахові якості зазначених осіб. Я не знаю цих осіб. І все, що я про них знаю, це та конспірологія, до кого вони, до сфери якого впливу вони належать, таке інше. Я не можу це перевіряти, не можу це підтвердити, не можу це спростувати. Я не знаю цих людей. Проте зрозуміло, що опозиція буде намагатися, враховуючи дуже високу підтримку президента, якось так, дуже помірковано про те критикувати рішення президента. Я не належу до опозиції, взагалі вважаю, що це дуже пагубна практика, коли опозиція критикує владу саме під час війни, тому що в Україні повинна бути консолідація. Тільки тоді ми можемо перемогти Російську Федерацію, коли в нас буде консолідація в суспільстві. Я би побачив інший тренд. Давайте так, зрозуміло, що наразі президент користується 100% підтримку з боку населення. Опозиція, вона не може критикувати президента, тому що зрозуміло, що суспільство не сприйме критику Верховного Головнокомандуюча під час війни. Проте опозиція намагається критикувати голову Офісу президента, тому що зрозуміло, що голова Офісу президента – це та людина, яка виконує певні політичні та правові функції адміністративні в існуючій архітектурі влади в Україні. Тому ми бачимо скандал навколо виступу конгресменки стосовно керівника конгресменки Сполучених Штатів Америки стосовно керівника Офісу президента. Зараз ми чуємо, що звільнення пов'язане теж з ініціативою керівника Офісу президента. А мені здається, що є ознаки певної кампанії, яка спрямована проти керівника Офісу президента як другої по впливовості, як другу по впливовості політика наразі у державі під час війни. Треба розуміти, що бенефіціарами короткостроковими цього є опозиция, проте довгостроково від цих чвар виграє безумовно Російська Федерація. Михайло, я тобі дякую за твою експертну думку. Дякую, що долучився. Дякую, Константине. Дякую телеканалу «Репортер» за запрошення. Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з «Репортером».